Перше завадили погодні умови, так як робота на відкритому повітрі, і під час дощу не можна виконувати будь-які роботи з електроінструментом. Тому, а як липень місяць майже весь був дощовим, якби було більше людей, то можливо було б швидше, легше. Але більшість кваліфікованих працівників, велика частина виїхала в Польщу. На даний момент ми відрізаємо прогнивші елементи ракети, заварюємо листами металу.